І тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згасав, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов до жінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами далекі повернуться живі. Свічка життя Вадима Рудніцького, героя-захисника, героя-патріота, догоріла до часу. Молоде життя обірвав смертоносний бій на блокпосту у Георгіївці Луганської області. 24 серпня односельці Вадима, рідні, друзі, однокласники, бойові побратими запалили свічку пам'яті, згадуючи у рік поминання сина України, життєвим кредом якого були слова «Хто, якщо не ми?». У селі Привітів Люберського району уся велика сільська родина після поминальної панахиди і молитви за упокій душі Вадима збиралася біля школи, у якій навчався чоловік. Саме тут у грудні 2014 року відкрили меморіальну дошку герою, який, захищаючи цілісність України, віддав своє життя. Минув рік, як в бою загинув наш учень. Наш земляк, наш односелець Рудніцький Вадим Володимирович. Пройшов рік, а біль втрати не втихає. Сумують всі, сумує дружина Тетяна, донька Віолета, тато з мамою, рідний братик. Адже пішов життя, надзвичайно чуйний, надзвичайно порядний чоловік. Справа в тому, що це людина з великої букви. Він користувався великою шаною і повагою дорослих. До його, як до захисника, завжди бігли маленькі діти. Завжди він їх захищав. І, либонь, ще школи, він вирішив захищати уже не тільки діток, а захищати нашу неньку Україну. Є така професія захистити батьківщину. Оце цю професію в своєму житті вибрав і наш Вадим. Я хочу йому зачитати, щоб він почув там, де він зараз є, за що він загинув, за яку Україну. Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом. Україна – то сади, їх рясні щедроти. Україна – то стежки наших рудоводів. Україна – то добро, творене тобою. Україна – то отця мудрі настанови. Україна – то серця, сповнені любов'ю. Україна – то дитя на руках у мами,
то одвічні відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі, і всі ми. Осяяні звід висоти Божими очима. Ну, якби знаєте, чого меморіально і в школі, то що підростає молоде покоління, і діти повинні знати, от, що і в нашому селі є такі люди, яким не байдужа наша батьківщина, і ну, ніхто не байдужий, грубо говоря, що він пішов за них, за тих дітей, які зараз йдуть в школу, посміхаються, там ходять на різні гуртки, от, займаються кожен своєю справою, от, і якби він теж був батьком, от, і я думаю, що, ну, я думаю, що якби от він буде, він був і буде взірцем для наших односельчан, хлопчиків і дівчаток, що треба бути патріотами України. Не треба нічого боятися, і треба просто робити те, що тобі подобається, жити так, як подобається тобі, і за покликом серця, і на ім'я батьківщини. Вадим Рудніцький був захисником із самого дитинства. І ще у школі до нього завжди тягнулися молодші школярі. Згодом разом із друзями хлопець організував спеціальне приміщення для занять спортом. Вадим Рудніцький товаришував з моїми братами. Ця людина була особлива. Крім того, що він був надзвичайно порядний, вічливий, такий благородний, він завжди дбав про себе і про молодь села. І коли він ще навчався в школі, то разом зі своїми друзями вони вирішили організувати у школі, в підвалі, такий, можна сказати, тренажерний зал, для того, щоб молодь не ходила по барах, десь вешталася, а для того, щоб вони займалися собою, займалися, вели здоровий спосіб життя. Вони стягували гири, штанги, і ось дійсно займалися. Тобто це він надзвичайно. Людина, і спортсмен, і товариш, і друг. Вадим обрав свою дорогу у житті. Тривожну, тернисту, сповнену героїчних вчинків. Після служби в армії у прикордонних військах працював у спецпідрозділі «Беркут». Далі понад 8,5 років служив у Житомирській 95-й аеромобільній десантній бригаді. Два рази був у миротворчому батальйоні в Косово. Проходив підготовку у Німеччині. На початку 2014 року вступив у добровільний батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Шторм» в Одесі. Починають гради, мов повзучі гади, вогняний пекельний спів. Знову задукали, там, де їм не раді, тисячі чужих синів. Не знає мати, де її хлоп'ята, вчора ще були малі. А її хлоп'ята вчаться вбивати, вбивати на чужій землі. А в краденому домі і щастя не живе, і правда, що на всіх одна. Матері осії, заберіть синовей, это бідні їх війна. Матері Росії, заберіть синовей, это бідні їх війна. Нам його не забути, мир він для нас рятував. Тихо вітри і люди, спить під сараю солдат. Поки сонце ясне нам гріє, поки життя дає нам воно. Біль наш вічний, ніхто не забуде, не кажіть, що війни не було. Жорстокий світе, страшна година, село зібралось і вся родина. У тузі батько, горемна мати, річниця сина, річниця брата. Скажіть, люди, для чого горе таке страхіття? Страшні війни страшної, це лихоліття. Загинув нині, ти наш, Вадиме, за мирне небо, за Україну. Село сумує в печалі нині,
Чому короткий вік Богдан дитині цій? Не раз просив ти, благав у Бога, життя і миру, в душі тривогу. Ти чув, Вадиме, наш дорогий геройський син, добрий товариш, вірний друг, чудовий однокласник, турботливий син, надійний брат, люблячий татусь. Зупинився твій час дуже рано, залишилася свіжа, незагоєна рана. Все це сталося мить за хвилину, і не стало тебе, чоловіка, і батька, і брата, і син. Сумує село, сумує рідна школа твоя, її весь колектив, її випускники усіх років. При зустрічі однокласників, ти, Вадиме, не розкажеш про свій життєвий досвід. Ти відійшов від нас у вічність назавжди. Назвуть прізвище з журналу, а у відповідь хвилина мовчання. Тож навіщо, дорогий Вадиме, плити мармурові тобі нині? Мало ти прожив на білому світі, і життя твоє було в зеніті. Все скінчилось, відшуміло, відгуло. Чорним кроком смерть своїм крилом забрала від усіх, і тепер у нас не стало. Не шукав ти легкої ти дороги, був завжди там, де бій тривоги. Молив і молився, вірив, мир настане, і ще завтра мирне сонце встане, і в минуле відійдуть бої, і до тебе прийдуть доня і дружина, і пригорне мама свого сина. Не судилось весен зустрічати, а прийшлось у вічність проводжати. Відцвіли так рано квіти всі твої, і тобі так рано місце на шкільній стіні. Відшуміли всі вітри твої, і тобі так рано місце на шкільній стіні. Став за тих, де виріс ти і жив, де купався і рибу тут ловив. Ти не встиг себе спасти. Ми ж не вберегли тебе, прости. Ти прости, Вадиме, всіх усіх. Ти загинув, ми несем свій гріх, що немає миру в Україні, нашій рідній, дорогій країні. Ти герой, герой, ти гордість наша. Ми хотіли, щоб ти був живим героєм і вернувся у село здоровим. І батьки надіялись, молились, але мрії твої не здійснились. Довгий час навіть мама не знала, що Вадим уже на сході. Він телефонував, намагався не тривожити неньки, беріг її. А потім, коли вже зізнався, всіляко запевняв, що з ним усе буде добре. Ну, що він розповідав? Ну він таке це Руслан розповідав, що мам, як вам сказати, ну він і не дуже, що мамі він не хотів засмучувати, він мені і не признавався. Я в нього считаю. Кажу, Вадим, ти десь, я просто зрозуміла, і товариші там були. Він там був, але мені не казав. Він мені не казав. Ну, я так зрозуміла, кажу, що це він новини дивився там по телебаченню, цього не може бути так в Одесі, це не в мене час. Але я кажу, Вадим, так, я кажу, ти, навірно, я так душою щось, кажу, ти, навірно, там. Але товариші його з роботи кажуть, просто Вадим був такий, оці тепер Вадим брехати не вмів. Він не міг сказати, що ні. Раз мама вже зрозуміла, він каже, мам, да. Так. Ну, а потім він старався мене не дуже засмучувати. Але весь час, ну він такий був, мамуль, весь час свою любов мені показував, не соромився, як. Вже йому 36 було, він весь час мене, весь час, мамулю, як я тебе люблю. Він хоч спішив. Так, як я тебе весь час мене обніме, поцілує, мам, як я тебе люблю, це приїде. Фотографує мене це на мобільний, я так кажу, Вадим, не знімай, я така, мам, кажу, та я така, що ти говориш до мене? Отаке, отаке. Як вони багато говорити, він там щось дуже вихвалятися, там, що він не любив. Але так, да, це він в батальйоні був і привезли на похорон, і фотографії ці в мене не було. І привезли з цією стрічкою, що він був, да, і там на дошці пошани, що сам почав там робити. Я цих питаю, хлопці, я бачу, що це вроді би це, вони хай да, це ми зняли з дошки пошани. Я думаю, ви пишаєте своїм сином? Я пишаюся своїм сином. Я бачу його друзі, які були всі порядочні, дуже хлопці. По життю, що з школи, що по життю ти на гражданці він був, що воєнні ось хлопці. Отакі, які він, я бачу, такі всі порядочні, дуже хлопці.
Менше син також був поранений і зараз він у госпіталі? Так. Просите ви його ніти більше? Прошу. Ви знаєте, прошу, через що, бо мене цього не стало. Хоч він не дуже слухає мене, я не знаю, як далі буде. Але прошу. Прошу, тому що я сама живу, насправді, сама вдома там. І біль ви бачите, ну, але я час покаже, як воно там буде. Таке, що в мене проблем з ним не було. Маю на увазі, хоч вроді би хлопці, ну такий, щоб мені не дуже там засмучувати крепко. Я просто не пам'ятаю так. Ну такий голову так вниз, чуть що, так він і виріс. Що він нижче був, а ми батьки вище, він це знав. І він із дитинства, і зараз він вже дорослий був, то він весь час, ну, я могла на нього, маю на увазі, як мама, на його підтримку весь час надіятися, і він був таким сином по життю. З дитинства, да, справжнім таким. І говорю, як це було, то так і казав, кажу, Вадім, то, а він каже, мам, ну він же і десантний був, хто як не ми? Я кажу, Вадім, то там же ж, кажу, таке ще не дуже ще тоді таке це зробилося. Це. Потім вже, ну вже ж було. Куди що, він каже, він мені казав, хто їх не ми. Да, це його слова. Він пішов добровольцем. Да. Хто їх не ми? Це. І він казав, я кажу, а що ж там в вашому тому батальйоні? Що він каже, мам, там всі настоящі справжні такі оці патріоти, такі, що вони. Так воно є. Що син? Ну, менший також. Теж, да. Каже, мам. Вадіму вбили, я сидіти не буду. Пішов теж добровольцем? Так. Пішов. О, ну, втрата така, що, як вам сказати? Не розкажеш? Не розкажеш. Мови нема, бо я кажу, в мене два сини, доньки не було. Тут мені і за доньку, і за сина був. Бойові побратими Вадима називають його воїном світла. Адже чоловік був неконфліктним, завжди приходив на допомогу у скрутну хвилину. Це добровольчий батальйон. Коли він почав своє існування, то набирали людей небайдужих для захисту Одещини. Та була така умова, що якщо що, то треба буде їхати в АТО. Ось. І набрали людей. Коли я прийшов в батальйон, Вадим уже був там. От, я дуже хотів бути снайпером, і мене на той момент другий начальник штабу, він мене до нього підвів і сказав, що от ти його повинен навчити. От. Ну, потім ми з Вадимом поспілкувалися, він мене переубідив, що в мене занадто великі параметри для снайпера. Тому я вирішив бути кулеметником. Ну так от і кулеметником туди їздили. Ось. Про Вадима хочу сказати, ви знаєте, це дійсно воїн світла. У нього не було жодних конфліктів за час перебування в батальйоні, в АТО. Він справжній чоловік. Дуже добрий. Тобто ці всі слова, я до них приєднуюся, добрий, відкритий, не вмів брехати. Дуже такі, до нього всі тягнулися. Тобто насправді, що Бог забирає лучших, найкращих, і нам було дуже важко повірити в це, що от Вадима з нами немає. Ну да, я проходил службу, и в это же время Вадим проходил службу в 13-м окремом аэромобильном батальоне в Житомире. Он тогда был разведником, в штабной роте в разведзводе служил. Ну и знал, по службе пересекались. Я был командиром роты второй на то время. На подготовке, когда Косово готовились тоже, ну, сталкивались, пересекались. Ну, батальон небольшое подразделение всех бойцов, если не пофамильно, то в лесу, ну, в любом случае знаешь, люди разные, но все равно знаешь. Удивляло то, что Вадим, ну, вот был живой, открытый был такой, причем очень энергичный человек, то есть
Обычно, когда с учения приходят, я знаю, все такие быстрее там обслужить оружие, сдать оружейку, все, потом отдохнуть, у него еще хватало времени там помочь товарищам, то есть, ну, он такой был. У те, що сталося непоправне, не вірив ніхто. Ані друзі, з якими малий Вадим грався у дворі та рибалив на ставку, ані побратими по службі. Лише мамі було дуже важко, снилися погані сни. Материнське серце перечувало лихо. Пустка. Я була, я ордена получала, отримувала в Одесі, там мене і телебачення теж було, і мама. В один день загинувши з моїм сином, вона була просто хлопчина, 23 роки з Львівської, там з Львівщини. І вона теж казала, мені просто не то, що пустка, мамі там що, мені снилися такий сон дуже поганий, сливки вишні, що я рву ці. Але тривога дуже сильна, така тривога, як то щось ззаді таке, як то щось... Така важкість, трудність, як то щось, вона так і забула. І там мама так само ж казала, каже, мені, я не знала, де себе діти. Буквально це не то, що там, ну, я переживала, молилася за нього кожен день, все, ну, буквально це ті дні, за пару днів десь буквально це до цього. І він до мене ще з вечора позвонив, їм вже не дуже розрішалося, а я картоплі пішла там палити оце бур'яну з вечора, пів десятої вечора, це так буквально перед цим днем. І він два рази ще позвонив, і я телефон з собою днем носила, а то оставила, думаю, та, може, вже не буде дзвонити. І він ще два рази позвонив, і все, і вже на другий день вже це ми знали, що це з ним таке. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїй. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі нові. З ним з першого класу. І не тільки ми однокласники, і сусіди з ним. І все дитинство у нас виросло, і все разом були. Дуже чуйний, відповідальний, надійний друг був. І не дуже надійний був друг. Завжди і позвонить. Настоящий розвідник такий був. Він ніколи не хвалився своїми досягненнями. У нього було випити так, щоб от як там, що там. Він каже, та получив, заслужив би там медалі. Ну, скритий був хлопець. Скромний такий, так. Да. Скромний. Але була чудова людина. Що по своїй духу він воїн, і я навіть не. Удивився, коли дійсно він кажуть, коли я дізнався, що він служить у на Східній Україні. Він завжди любив, кажуть, бути чесним до себе і до інших, значить, вірність. Він ніколи, кажуть, у нього не було таких якихось моментів, які могли б людей, кажуть, один від одного, кажуть, відштовхувати, наоборот, притягував він своїм таким відношенням, своїм характером. Він був спокійний, завжди любив спорт. З Вадимом знайомий майже з самого народження, мабуть, того, що ми 50 метрів один від одного жили. От, і якби з дитинства дружили, у нас така, скажімо, своя маленька була компанія, як би назвати, да? От, діти, де ми гралися, де ми все, у нас ще отут, ви бачили ставок, ставка ще не було. От, ми там всякі доміки робили, все таке, войнушки гулялися, да, Вадим. З того часу ще такий він був активний в дитячих войнушках, і якби ось якось недавно передивлявся альбоми, і там є така фотографія, стара, ще ми маленькі були. От, мені було років 6, мабуть, я ще до школи. От, так, лесінка у нас така була, Вадим, самий високий він був, потім Саша Швець, Руслан Миронюк, Вася Мудренко був, і я найменший серед них був. От, то, якби дружили, все своє свідоме життя пам'ятаю, якби. І в школу разом, і на танці, і всюди все разом. У татову смерть не хоче вірити і донечка Віолета. Їй не личить страшна чорна хустка і раннє сирітство. Татові друзі тепер і її захисники.
А найголовніший усе ж таки – тато Янгол, який живе у її маленькому серці. Який він був? Він був добрий, любив мене. Ну, заботився о ній, звісно, любив її. От вона папина. І зараз от ми сиділи, вона говорить, мама, говорить, це все враньо, говорить, папа живе. Говорю, звісно, в серці він завжди жив, він завжди з нами. Завжди будеш пам'ятати о ньому, вспоминати його, любити його. Ви грали, що таке цікаве? Ми грали та волк і сіверо козлят. О, як це? Ну, папа був волком, а я козлятом. Ти одненька заміняла семеро козенят? Так. Да. А далі що це було? Ну, він мені розрішав грати та його копійками. Розкажи, як він займався спортом і вместе з тобою, коли він віджимався і держав тебе на спині, пам'ятаєш? Він мене вчив ще віджиматися. Він, коли віджимався, мене держав. Садив її на спину і віджимався вместе з нею. Тань, ви теж військовозобов'язана, так? Військовозобов'язана і військовослужбова. Угу. Тобто, де ви розслужите? Зараз я не служу, зараз я на гражданці, я медработник. А познакомились ми з Вадимом якраз з військової частини в Житомирі. Ми служили в одній часті, в одній роті, там ми познайомилися. Це 95-й? Так, 95-й бригад. Угу. А у вашій душі які такі спомини тепліше гріє душу? Завжди кожна жінка, коли так дуже важко, як сьогодні, не личить ні Віолеті, ні вам ця чорна хустка, завжди щось таке згадується, ну, хочеться в щось хороше вірити. Що повіриш, хороше, якщо... Не знаю, ви знаєте, коли пішов в зону АТО, то мені якось так от розговорювали по телефону, і він мені сказав, я хоть что-то сделаю, вы живете в Донецкой области, и я хоть что-то сделаю, вот такого вот, какой-то такой поступок, который вот, я пойду защищать вас, да, там мы не живем вместе, но вот этим вот, типа, я за вас, я вас защищу, и все будет хорошо. И когда вот Виолетта вспоминает она очень часто папу, она знает, что папа герой, что папа защищал, что папа умер за то, чтобы мы жили хорошо, чтобы не было войны, чтобы все было хорошо. А пока хорошо. Юлеточка, про что ты мрієш зараз, сонечко? Что ты хотела? Я мрію стати журналісткою, і щоб не було війни. А ще вот она буквально сегодня мне сказала, пока я шел в митинг, что говорит, мама, я хочу побывать в месте, где родился папа. Вот он в Эстонии родился, и вот она буквально мне полчаса назад сказала, говорит, хочу побывать там, где папа родился. Хлопці, які бачили війну, які захищали мир у інших країнах, запевняють, що найстрашніша війна на рідній землі. Тобто це, ну, поймите правильно, дуже серйозно, коли... Первую ночь, когда мы были в Йорке, то есть по нам начал работать 120-миллиметровый миномет. Ну, ощущения не из приятных. А за один день в Йорке, допустим, для сравнения, я когда служил в Ираке, у меня за 8 месяцев было 9 обстрелов. Из них получается 2 со стрелкового оружия, 6 из минометов, и миномет калибра был от 60 до 82 миллиметров. А тут за сутки у меня было что? За сутки 4 обстрела. Да, 4 обстрела и более, ну, то есть калибры были 120, 122, 125 миллиметров, то есть намного все серьезнее было, то есть, может, ошибка и всего нашего государства, что ну, мы к этому никогда не готовились, очень в информационном плане проигрывали, то есть там настроение было, ну, там все было перевернуто с ног на голову, то есть черное называлось белым, белое называлось черным, даже вот когда мы уже находились в Новоайдарском районе, то есть включаешь телевизор, идет вещание российских телеканалов, которые ну, напрямую говорят о том, что тут пришли каратели какие-то, то есть и с людьми потихоньку начинаешь общаться, то есть встречали нас, ну, скажем так, местное население не особо приветливо, то есть уже ну, в беседах потом, в поступках, опять же, вы не смотрите по словам, вы по поступкам смотрите, оценивайте, то есть потом, ну, уже прошла неделя, вторая, после того, как мы останавливались, то уже ну, у людей мнение менялось. То есть уже они видели, что не пришел никто их тут, грубо говоря, убивать, там, грабить. То есть жить, опять же, без закона ну, нельзя.
Кількість жертв цієї безглуздої війни – це не просто статистика. Це сироти, це скалічені долі, це горе, яке не розкажеш словами. Бо що може бути страшніше, як поховати свою дитину? І знати, що твій другий син теж у пеклі війни і був поранений. Молодший син Галини і Володимира, Валентин, теж був на сході, а зараз у госпіталі. Що сказати, хай правильні рішення дуже приймають, правильні такі, щоб не було вже цих смертей, і щоб зліз матерів і людей не було, правильні рішення, тому що люди бачать, що немає зараз таких, щоб правильних рішень, ми це бачимо. Мій син хотів перемін, що ці хлопці йдуть, вони кажуть, ми хотіли кращого та життя за цих людей. Так, як от воно. Але насправді люди ждуть більшого. Да, я місце загинув, не задоволена тим, що він приблизно, але ми бачимо, не бачимо покращення. Не то, що ми зрозуміємо, що війна. Не дай Бог ще може бути це, але в кращу сторону ми з вищого звіту ми нічого не бачимо. Отак, як люди зневірили вже просто. Вони не зневірили, ну щось, вони бачать, що це воно не повинно так бути. І я лічно розочарована в цьому. Да. Хочеться вірити, щоб ці смерті були недаремними. Щоб були недаремними. Щоб люди, дай Боже, щоб живі далі, ці діти були, ти всі, хай де ж моя дитина загинула. Але ж хочеться, як вони вже загинули, щоб кращого життя людей в Україні хочеться. Біля подвір'я, де жив Вадим, жовто-блакитний прапор із чорною стрічкою. Трохи віддалік бабуня-сусідка витирає сльози. Каже, село осиротіло після смерті Вадима. Він виріс в мене на очах. Це дитина, ну я не можу вам не розказати, яка це неоцінена дитина. Він з дитинства був воїн. Ну він не в тому смислі, що він там бився чи що. Ну захистити він кого хоч міг. І хай даже може ми посваримося чи що. Він ніколи не прийшов, щоб він не сказав добрий день. Він ніколи не прийшов, щоб він нічого не допоміг. От уже ми все село платимо за ним. А я тим більше, я не можу, мені та шкода, що я не можу. Як так попало? Ну він не боявся нічого. І в нього служба в Сарамні така була, ну не в Сарамні. Служив в армії і все. В общем, дитина Вадим з великої букви. Я це хочу сказати. Я не знаю навіть, ну, від Бога, чи як воно, я не знаю. Ну дуже хороша дитина. Без нього село стало пустішим? Пустіше. Тут я кожен раз виходжу і кожен раз цей прапор, я не можу, в мене серце заливається кровлею. Мені дуже сильно шкода цієї дитини, бо він дуже хороша дитина. Ніколи в житті нікого в селі отакого не обідав. Патріоти, які боронять рідну землю, гідно роблять свою справу. Усі люди згуртувались навколо спільної біди. Вони чекають змін, борються за них. Не потрібно і не гідно замовчувати від них правду, а ще гірше – зраджувати віру людей. Мені кажется, що треба говорити правду людям. Тобто, зачем от это скривати потери наші? Тобто, треба говорити правду. Треба правду показувати людям, що у нас є. Треба боротися за душі людей, за їх разом, тобто, за їхнє міняти отношення людей. Тобто, люди, вони, якщо бачать, що в Україні намного краще, ніж там ЛНР і ДНР, то ну, особо воювати не треба, вони самі поймуть і ну, то есть сама ситуация поменяется. И мне хотелось бы, чтобы на государственном уровне, то есть то, что мы сейчас боремся, люди готовы бороться за свою землю. То есть, ну, нельзя их предавать.